Потужне полум'я та стовп диму. У поки ще окупованому Херсоні, ймовірно, знищено російський склад боєприпасів. Запальне видовище зафільмували й місцеві жителі в районі Херсонського залізничного вокзалу. Містяни зауважують, що не було прильотів ракет чи обстрілів, але було чутно вибух неподалік складу. Довкола місця займання чатувало чимало російських військовиків, кажуть херсонці. Українські воїни завдали ворогу чималих втрат на Краматорському напрямку та змусили відступити. Вкотре відбито ворожий штурм долини. Це на шляху з Ізюма до Слов'янська. Там росіян також відкинуто, повідомили в Генеральному штабі. Під авіаударами Вуглегірська ТЕС. Ворог прагне просунутися в напрямку Бахмута, але натикається на запеклий спротив Сил оборони України. Наші воїни зупинили ворожий наступ в районі Спірного та відбили атаку неподалік вершини. Завдали окупантам втрат та відкинули назад. Противник намагається провести перегрупування. Загарбники наступають в районі Луганського. Бойові дії тривають. Нищити ворога стане зручніше. Дрони для аеророзвідки отримало 38-ме добровольче формування територіальної громади імені Номана Челібіджихана. Допомогу збирали у львівській громадській організації «Допоможи фронту». Є їх маркировка. «Допоможи фронту». Не для продажу. Ми з ними працюємо з самого початку війни. Вони допомагають нам не тільки з дронами, але й з автомобілями та іншими необхідними засобами для комплектування батальйону. З початку повномасштабного російського вторгнення до України батальйон плідно співпрацює з цим фондом. Так, у квітні бійці отримали рюкзаки медиків з медикаментами та індивідуальні аптечки. Цього разу фонд «Допоможи фронту» передав квадрокоптери «Ево-2 Ентерпрайз» із вмонтованою інфрачервоною камерою. Тут, виходить, 4 винти. Він літає на 15 та більше кілометрів. Ця камера оснащена тепловізійною установкою та може знищувати десь на 8 кілометрів. Тобто дуже добра якість зображення. Це дуже зручна модель для аеророзвідки та наведення нашої артилерії на позиції ворога, кажуть бійці батальйону імені Номана Челібіджихана. Наші спеці будуть заходити десь поблизу маленькими групами та будуть вести розвідку та скидувати координати до нашої артилерії, яка влучає майже з точністю до 2 метрів. Найближчими днями ці дрони заступлять на бойове чергування. Окупанти вбивають кримського татарина Рустема Сейтміметова в СІЗО окупованого Херсона. Про це повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. За його інформацією, 28 червня російські військові на 4 вантажівках вдерлися з облавою до оселі чоловіка у Генічеську. Його жорстоко побили на очах маленьких дітей та викрали з дому. На вимоги близьких пояснити, що відбувається, окупанти заявили, що, мовляв, до них надійшла інформація про підготовку диверсії. Дружині Рустема Сейтміметова заявили, що її чоловіка відвезли для допитів та відпустять за день. Проте досі цього не сталося. За уривчастими відомостями, Сейтміметова першу добу тримали у підвалах училища номер 17 у Генічеську, а потім перемістили до Херсонського СІЗО, де він перебуває й досі. У нас є всі підстави стверджувати, що Рустема Сейтміметова продовжують піддавати фізичним катуванням та психологічному тиску, домагаючись від нього визнання у діях ним не вчинених. Виходячи з того, що Рустем Сейтміметов минулого року переніс інфаркт, а цього року планувалося проведення операції на серці, а також те, що його позбавили можливості приймати необхідні ліки, його життя без жодного перебільшення перебуває під загрозою.
На півдні України росіяни викрали та катують у підвалах близько 600 людей. Про це повідомила представниця президента України в Криму Таміла Ташева. За її інформацією, майже у кожному окупованому місті та містечку є місця несвободи. Такими стали ізолятор у Херсоні, відділки поліції у Каховці і Новій Каховці, профтехучилище номер 17 у Генічеську. Саме там окупанти залякують, катують та вбивають людей. Як зауважила Ташева, викрадених жителів Херсонщини окупанти вивозять до Криму. Там вони утримуються принаймні в Сімферополі та Севастополі. До СІЗО номер 1 Сімферополя можуть також потрапляти ті, хто не пройшли фільтраційні заходи ФСБ на в'їзді до окупованого Криму. Такі заручники не проходять через офіційні процедури затримання, арешти чи судові засідання, їх просто ув'язнюють та утримують. Винятком є кримські татари, яких викрадають із території Херсонщини, а в Криму звинувачують у членстві в кримсько-татарському батальйоні імені Намана Челебіджіхана. Зараз у базі представництва зафіксовано як мінімум 11 справ ув'язнених кримських татар, 4 з них були затримані саме на території Херсонської області після початку повномасштабного вторгнення та були доставлені до окупованого Криму. Російські ФСБівці затримали жителя Євпаторії через погрози окупаційним військовим. 36-річний чоловік публікував у групових чатах в соцмережах відео з погрозами розправою над російськими загарбниками. До роликів дописував і свої побажання російським нелюдам, причетним до геноциду українців та інших воєнних злочинів. Коментарі в месенджерах в окупаційному ФСБ одразу ж визнали як заклик до вбивства за національною ознакою. Чоловіка спочатку забрали до окупаційного управління ФСБ на розмову. 36-річному євпаторійцю закидають нібито публічні заклики до екстремізму та погрожують запроторити за ґрати на 4 роки. За 8 років окупації український Крим перетворився на лабораторію грубих і системних порушень прав людини з боку російських окупантів. Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміні Джепар у своєму виступі на сесії Ради Об'єднаних Націй з прав людини. Вона розповіла, що після початку повномасштабного російського вторгнення становище в Криму погіршилося. Росіяни відправляють українських громадян з Криму на війну проти своїх співвітчизників, а за відмову кидають до в'язниці. Правозахисники повідомляють, що до кримських СІЗО тепер везуть і громадян України, затриманих на нещодавно окупованих територіях. Окупація Криму Росією у 2014-му і повномасштабна війна, яка відбувається зараз – це ланки одного ланцюжка подій. Це повне нехтування міжнародним правом і правами людини. Відновити справедливість можна лише притягнувши до відповідальності винних у цих злочинах та після повного відновлення територіальної цілісності моєї країни. Мустафа Джемілєв став почесним доктором Турецького університету економіки та технологій. Почесний ступінь доктора політичних наук та міжнародних відносин лідеру кримсько-татарського народу присудили в Анкарі у присутності ректора та професорів. У своєму вступному слові професор Юсіф Саренай розповів про життєвий шлях та боротьбу Мустафи Джемілєва, а голова опікунської ради університету економіки та технологій Ріфат Хісерджекліоглу розповів про спільність доль Криму та Анатолії і висловив сподівання, що півострів нарешті буде визволено від російських окупантів.